Близько 20 тисяч киян прийшли до столичного стадіону «Олімпійський» вимагати першого раунду дебатів між кандидатами в президенти. Проте Володимир Зеленський проігнорував запрошення Петра Порошенка зустрітись в останню неділю перед виборами. Подивитися на діалог потенційних очільників держави прийшли і понад 200 представників ЗМІ, як українських, так і закордонних. Втім, чинному президенту довелося дискутувати з порожньою трибуною. Я не хочу мірятися роликами. Я категоричний противник віртуальної кампанії. І для того, щоб народна творчість того чи іншого кандидата чи незалежних креативних агенцій поубавила свій пил, є єдиний інструмент – дебати. Прийди, розкажи, дай відповідь, і все закінчиться. Якщо ти ховаєшся, ну мені це як, не просто як президент, а як громадянину, ну не подобається. Бо президент має бути реальний, а не віртуальний. Президент має бути сильний, бо я хочу знати, як країна буде захищена. І я це, на жаль, побачити не можу. Петро Порошенко понад годину провів у спілкуванні з журналістами і вчергове закликав опонента не ховатися і прийти на дебати у будь-якому ефірі, якщо це не суперечить законній вимозі прийти на офіційну зустріч в студії Суспільного. Після цього запросив усіх, хто прийшов підтримати його, зробити спільне фото на стадіоні. Українці ж відповіли виконанням державного гімну у десятки тисяч голосів.